Привет. Я думаю, это происходит так. Рисуют перед Петром Алексеевичем Порошенко голую женщину и спрашивают: что ты видишь? А он отвечает: вижу Россию. А ему тогда рисуют вообще какой-то, знаете, орган человеческий, ухо, к примеру. А он говорит: не могу разглядеть, позовите Шкиряка. Приходит Шкиряк и говорит: да это же Россия, Петр Алексеевич. Вибух пролунав біля консульства Польщі у Львові. Здетонував закладений у сміттярку пристрій. Минулося без потерпілих. 8 октября 2015 года. Взрыв возле консульства Польши. Обошлось без пострадавших. У самому консульстві інциденту не коментують. Правоохоронці почали розслідування і вже призначили низку експертиз. Правоохранители назначили экспертизы. Никто не заявляет, что это рука Кремля, что это очевидная российская провокация. Правоохранители в 2015-м, еще по старинке, знаете, как запомнили еще с 2014-го, они еще немножко работают. Заявлений лишних не делают. Вибухнула ручная граната. РГ-42. И украинские СМИ сдержаннее в оценках. Просто сообщают, произошло то-то. І то-то. На території генконсульства Польщі у Львові вибухнула граната. Пригода сталася напередодні ввечері. Більше того, основна версія – хуліганство. Ви представляєте, що би зараз сказали? Основна версія – хуліганство, а не російський слід. Основна версія, яку розглядають правоохоронці – хуліганство. Февраль, 17-й год. Провокація чи акт вандалізму у Львові невідомі облили червоною фарбою стіни будівлі консульства Польщі. Також на огорожі дипустанови з'явився напис «Наша земля». Здесь уже все более ясно, знаете, написали «наша земля», но эксперты теперь анализируют не состав краски, не по следам идут тех, кто пришел и написал это все, облил краской, нет, они анализируют, кому выгодна вот эта вот дестабилизация наших отношений. Тим часом експерти аналізують, кому вигідна акція спрямована на погіршення відносин між цими країнами. Но все-таки ізрідка ще звучить, так робко-робко звучить просто версія о націоналістах. Чи це була реакція націоналістів на заяву президента Качинського відмовитися від героїзації УПА, чи провокація подібна до тих, що мали місце у Гуті Пеняцькій? І, наконец-то, вони підбираються к очевидному. Очевидно, говорять, що заінтересована третя сторона. Какая третя сторона? Та понятно, какая. Очевидно, у погіршенні українсько-польських взаємин зацікавлена і третя сторона, а саме Росія. Поінтересуємося у експерта. Кому може бути вигідно взагалі зіпсувати стосунки між Росією, між Польщею і Україною? Ну, очевидно, що це Росія. Я теж експерт по многим ситуаціям. Це преступлення, звісно ж, залишилось нерозкритим. Але я допоможу цим тупоголовим і подарю їм відеозапис навіть того, як це відбувалося. Як писали на стіні «Це наша земля». «Це наша земля». Видите, тупоголовый, это я вам дарю. Более того, тупоголовым отечественным правоохранителям я даже готов подарить со спины, правда, вот видео с человеком, которого просто опознать, который это сделал и отходит. Да, далеко не уйдешь. Ну что, узнали, кто это? Январь 2017 года. Посол Дещица на своей стене в Facebook пишет. Назвав руйнування пам'ятника провокацією посол України у Польщі Андрій Дещиця. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав: «Усе вказує на те, що вандали не мають нічого спільного з Україною, однак хочуть загострення польсько-українських відносин». Ну, а тепер перейду к самому главному, к чому я взагалі веду. Смотрите, кожне заявлення о том, що націоналісти не мають к этому отношення, о том, що це однозначно і всім понятно, що це рука Кремля, вот всі ці заявлення являються індульгенцією. Однозначно індульгенцією для тих ребят, которые приходят и разрисовывают. Они рисуют свастики, шмастики, разбивают памятники, но знают, что завтра с утра какой-нибудь Шкиряк скажет: однозначно рука Кремля. Потом выйдет Порошенко и скажет: это однозначно Москва, Путін і все таке. І ребята остануться безнаказаними. І от росіяни, які бояться цього нашого союзу, будуть робити все, щоб робити антипольські провокації на території України і підтримувати антиукраїнські провокації на території Польщі. На самом деле я не верю в то, що вот эти вот експерти вірять в то, о чому вони говорять. Я думаю, що, знаєте, що вони кривляються, притворяються на самом деле і грають на свій електорат. Вони не можуть не розуміти, що тема не вчорашня і... Ну, а в самому польському суспільстві розуміють, що це провокація, яка може бути інспірована ззовні, що насправді українці дуже шанобливо ставляться до цих хрестів, до цих пам'ятників. Это все Россия, это Путин, это Кремль. Ребята, которые это слушают, думают: пошли-ка еще разобьем что-нибудь. Март
На Львівщині сталася чергова провокація щодо польських пам'ятників. Свинку Пепу позовіть, так. Вот, Геращенко. Могили були обліті краскою. Так, можна подумати, що це націоналісти. Так, але немножечко не так. Українські націоналісти точно не мають ніякого відношення до цим фактам осквернення польських могил. Це зробили наняті за небольші гроші громадяни України по плану, розробленому в місті Москва. І ребята, які прочли свинку Пепу, отлично знають. Вау, клас, опять нам повезло і опять все сошло з рук. Пошли-ка что-нибудь опять розрисуємо, розоб'ємо, понимаєш, подожжем. Серія невдалих провокацій. Вихідними на Львівщині вандали облили фарбою і описали польські могили і монументи. І от уже руководство Львовщини розказує о том, що це, понятне діло, третя сторона. Ми к этому не маємо ніякого відношення. Але я переконаний, що за всім цим стоїть країна-агресор, яка сьогодні і на території Республіки Польщі діє все для того, щоб знівелювати і знищити українські могили. Ну і польський суслік, як би, согласен з тим, що говорить колега. Це не перший акт вандалізму з польськими пам'ятками, але всі вони свідчать про те, що організатори таких дій цілком безсилі у своїх провокаціях. Ну, сильні вони або безсильні, але пам'ятники розрушають і розрисовують регулярно, і сьогодні вже це відбувається з завідним постоянством. Давайте позовемо кого-то з этого журналіста, давайте польського. Ну, потупее, давайте виберіть, пожалуйста. Для людей, які приязно налаштовані до України, є очевидним, що ніхто при здоровому глузді не опустився б до таких речей, які погіршують польсько-українські стосунки. Подождите, а почитателі УПА, вони хорошо относятся к Польщі или не очень? Вот мне просто интересно. Они в здравом умі для того, щоб совершать такі поступки, или нет? Я просто спрашиваю. Але для частини польського середовища, особливо прикордонного, не до кінця зрозуміло, хто за цим стоїть. Не, ну очевидно, що ти-то умний мужчина, і ти, звісно, об'ясниш на в приграничних этих селах глупим этим людям, хто за цим стоїть, звісно ж, Росіюшка. Тому вважаю, що нині дуже потрібна спільна мобілізація протидіяльності таких явищ і в Україні, і в Польщі. От мені просто цікаво. В Україні не сильно освіщається цей факт, але діло в тому, що фільм «Волынь», в якому показано те, що було на Волині, взяв більше всього наград на там, польській кіноакадемії. Польський «Оскар» взяв. І це хто його зняв, виходить? Це теж він по заказу Москви. А хто тоді засідає в польській кіноакадемії? Теж, виходить, якісь московські агенти, розумієш? Так чому їх не арестувати? Срочно арестуйте. Но поки ось таке бла-бла відбувається те, що відбувало сьогодні. Понимаете, воно усугубляється. Спочатку рисували, потім там гранати, а тепер гранатометики. Пух! Пух! Напад на консульство Польщі в Луцьку. Вночі його обстріляли з гранатомета. Польське МЗС уже попередило Київ, що надійшла ноту протесту. Ну, глава українського МІДа вже знайшов виновних, звісно. Це провокація тих, хто проти дружби наших народів. А хто проти дружби наших народів? Понятно, що не Мозамбік. Росія. Очільник українського дипвідомства Павло Клімкін назвав цей напад провокацією тих, хто проти дружби двох країн. Все, вже ніхто не стесняється. Російський слід. Російський слід. А чому СБУ говорить, що це російський слід? Тому що череда таких провокацій вже була в Западній Україні. Російський слід. Ймовірно, що припускають СБУ, що тут є російський слід через те, що на території західних областей були подібні події, різного роду провокації. А давайте Шкіряку позвонимо. Може бути, він скаже, що в цьому замішані там якісь праворадикальні екстремісти. Ні? Ні? Ну, ви знаєте, наразі я можу сказати точно, що ця чергова брудна провокація є ланцюжком тих провокацій, які здійснюють протягом останнього часу російські спецслужби. Одним із любимейших определений Шкіряка, советника міністра, є определення грязний. Грязна провокація грязних провокаторів. Брудний злочин, безумовно, є замовленням російських спецслужб. Заказ російських спецслужб, но заказчик основной сидит в Кремле, конечно. Що стосується до відносно замовників, безперечно, я думаю, що вони перебувають в Кремлі. И тут неожиданно для Шкиряка, которому никто вопросов особо не задает, уточняющий журналистка News One задает вопрос, откуда вообще вам это известно? Он же сказал, точно, точно. А он не мальчик с улицы, он советник министра. Пане Зоряне, а ну, звідки ви знаєте, що ниточки в Кремлі і чи інші версії відпрацьовуються? Другие версии?
даній ситуації, я думаю, що ні для кого не секрет, що за всіма брудними провокаціями відносно стосунків, намагання вбити клин між стосунками Польщі і Україною, стоять російські спецслужби. Опять грязні провокації. Ну і хороший такий відповідь від совєтника міністра. Так ні для кого ж це не секрет. Щоб протестувати, протистояти світовому тероризму, на чолі якого сьогодні Зоряне, спасибі, почули вас. Заткнули йому пасть, тому що нічого нового він би не сказав. Во главі мирового тероризму стоїть Путін, все понятно. Другий канал. Ну, ви знаєте, в мене жодних сумнівів немає, що це чергова брудна провокація російських спецслужб, які систематично... Опять грязна провокація, не просто провокація, а грязна. І, ну, замовники для мене очевидні, вони знаходяться в Кремлі. Діти, я вже слышав це, вроді. І, власне, це російські спецслужби. Алло, алло, пропав зв'язок. Ви знаєте, безумовно, сьогодні надзвичайно важливою для Путіна задачею і для російських спецслужб, і для Путіна це, безперечно, є серйозною проблемою. В принципі, журналісти можуть один раз записати Шкіряка на всі случаї життя, і потім просто включати запис, знаєш, на мобільну зв'язь. Не тратиться, сказати, у нас на зв'язі Шкіряк, включаєш. Грязна провокація, заказчик в Кремлі. Спасибо, Зорян. В цій ситуації, звичайно, вони переслідують саме оці низменні мотиви, оскільки користуються виключно методами НКВД. Здесь он сравнит, что как в свое время переодевались в форму УПА, ходили и резали детишек малых, а теперь-то думают, что это УПА резали. Да, какой там УПА? Вот. А, так сейчас тоже так же самое делают. Это все это методы НКВД. Коли вони здійснюють відверті збройні вже, ви бачите, збройні провокації для того, щоб розсварити два народи, два братських народи. Ну і тепер про тотальний мировий тероризм і ім'я йому Путін. Перед загрозою тотального тероризму, ім'я якому Російська Федерація. Слушайте, може бути представительниця МІДа як-небудь по-другому думає? Или точно так же, як всі? Вважаємо це чергову цілеспрямованою провокацією, яка без сумніву має на меті зашкодити стратегічному партнерству між Україною та Польщею. І ми не виключаємо, що ця провокація, як і попередні акти вандалізму, інспіровані зовні. Інспірована ізвні. Ну все, все тепер понятно. СБУ. Може бути у СБУ, от СБУ розслідує цей вистріл з гранатомета. Є якісь інші версії? Або СБУ вже все розслідувало? Провокації проти Республіки Польща, що час від часу трапляються на території України, вигідні лише одній стороні Російської Федерації. А, все, СБУ уже все расследовало. Давайте, давайте, дегенераты. В следующий раз, я думаю, что они все-таки что-то уже на воздух пустят. И тогда уже, в принципе, а что тогда изменится? Ничего не изменится. Это Российская Федерация. Вы будете говорить то же, что вы говорите сегодня, давая индульгенцию тем, кто завтра хочет что-то подорвать. По поводу вот этого конкретно генконсульства в Луцке, у меня есть интересная новость. Двугодичної давності. Луцьке генеральне консульство Польщі зачиняє перед українцями двері до ЄС. Волиняни і мешканці сусідніх областей, які звертаються за візами, нарікають, що масово і без пояснень отримують відмови. Ну да, місцеві були дуже недовольні цим генконсульством, тому що відказували масово в візах. Більше того, гроші брали, а віза говорили пока-пока. Не знаю, що буде. І що конкретно не так з документами не пояснюють, і коштів, відмовляючи у візі, не повертають, скаржаться люди. Ну, це, звісно, не версія. Яка там ця версія? Це все російські спецслужби. Ви скажіть, добре чи не добре? Якщо добре, ми платимо гроші. Не добре, значить, віддайте і не бери грошей. А виходить так, ну, якось не гарно. Гроші взяли? Так, да, гроші взяли, а візи не дали. Нічого, дружище, за тебе отомстили. Російські спецслужби.